Хочу сьогодні зробити приблизно таке намисто, тільки в саму схемку я внесла невеличкі зміни. Тож будемо приступати до роботи. Нанизуємо 2 чорні, 3 білі, 3 чорні, 8 срібних, 4 чорні, 3 білі, 2 чорні, біла, срібна, біла і чорні, одна чорна. І проходимо у 6-ту бісерину, це буде 2-га чорна. Нанизуємо 3 білі, 4 чорні і проходимо у 8-му бісерину від зайденої, це буде 1-ша срібна. Тепер нанизуємо 6 срібних і проходимо через срібну і чорну, це буде 7-ма і 8-ма бісерина від зайденої. Тепер нанизуємо 3 чорні, 3 білі і проходимо через 2 крайні чорні. Нанизуємо при повороті 2 білі, 2 чорні, 2 білі і проходимо через 3 і 4, через 2 бісерини. Нанизуємо 6 чорних і проходимо знову через 3 і 4. Тепер знову нанизуємо 6 чорних і проходимо в 4 чорну. Тепер будемо робити китичку. Нанизуємо 3 білі, 2 чорні, біла, срібна, біла, чорна. І проходимо в 6-ту бісерину, це є 2-га чорна. Не забуваємо гарно стягати намисто. Нанизуємо тепер 4 чорні, 3 білі і проходимо у 4-ту чорну від зайденої. 6 чорних і проходимо через 3-ю, 4-ту, через 2 бісерини. Тепер нанизуємо 6 білих, проходимо через 2 чорні. Це є 3-я і 4-та бісерина від зайденої. Тепер робимо поворот. Поворот у нас завжди одинаковий буде. Це 2 білі, 2 чорні, 2 білі. І проходимо через 3-ю, 4-ту, через 2 бісерини. 6 білих і знову проходимо через 2, це є 3-я, 4-та чорна. Тепер нанизуємо 2 білі, 4 чорні і проходимо у 4-ту бісерину, це є 1-ша чорна. Тепер робимо китичку, нанизуємо 5 чорних, біла, срібна, біла, чорна і проходимо в 6-ту, це є 2-га чорна знизу до гори. Тепер нанизуємо 3 чорні, срібна, 3 чорні і проходимо у 4-ту чорну бісерину. Нанизуємо 4 чорні, 2 білі, проходимо через 2 білі, це є 3-я, 4-та бісерина. 6 білих і проходимо через 2 чорні. Поворот 2 білі, 2 чорні, 2 білі і проходимо через 2 білі, 3-я і 4-та. 2 білі, 4 чорні і проходимо через 2 чорні, це є знову ж таки 3-я і 4-та бісерина. 2 чорні, 4 срібні і проходимо у срібну бісерину, це є 4-та бісерина. Тепер робимо китичку, нанизуємо 4 срібні, чорна, біла, срібна, біла, чорна. І проходимо у 6-ту бісерину знизу до гори, це є 1-ша срібна. Тепер нанизуємо 7 срібних і проходимо у 4-ту срібну. Нанизуємо 6 чорних і проходимо через 3-ю, 4-ту чорну. 6 білих і проходимо через 2 чорні. Поворот 2 білі, 2 чорні, 2 білі і проходимо через 3-ю, 4-ту, через 2 білі бісерини. 6 білих і проходимо через 3-ю, 4-ту, це є 2 чорні бісерини. Нанизуємо 6 чорних і проходимо у 4-ту срібну. Робимо китичку. 5 чорних, біла, срібна, біла, чорна і проходимо у 6-ту бісерину, це є 2-га чорна. Нанизуємо 7 чорних і проходимо у 4-ту чорну.
Тепер нанизуємо дві білі, дві чорні, дві білі і проходимо через третю, четверту білу. Шість білих і проходимо через дві чорні, це є третя, четверта бісерина. Робимо поворот, дві білі, дві чорні, дві білі і проходимо через третю, четверту білу. Дві білі, чотири чорні і проходимо через дві чорні, це є третя, четверта бісерина. Три чорні, три білі і проходимо у четверту чорну бісерину. Робимо китицю, п'ять чорних, біла, срібна, біла, чорна і проходимо у шосту бісерину. Нанизуємо три білі, чотири чорні і проходимо у четверту бісерину, це є чорна бісерина. Дві чорні, дві срібні, дві чорні і проходимо через третю, четверту чорну. Три чорні, три білі і проходимо через дві чорні. Робимо поворот, дві білі, дві чорні, дві білі і проходимо у третю, четверту, це є біла і чорна бісерина. Три чорні, три срібні і проходимо через дві срібні. Не забуваємо гарно стягати полотно. Три срібні, три чорні і проходимо у четверту чорну бісерину. Нанизуємо китичку тепер. Три білі, дві чорні, біла, срібна, біла, чорна і проходимо у шосту бісерину, це є друга чорна. Нанизуємо три білі, чотири чорні і проходимо у четверту бісерину, це є перша срібна. Нанизуємо шість срібних і проходимо через третю, четверту бісерину, це є срібна і чорна. Три чорні, три білі і проходимо через дві чорні. Ось один рапорт ми з вами вже зробили. Тож, якщо ми будемо робити вже за цим полотном, яке ми маємо готове зроблене, тоді ми вже будемо ось звідси робити поворот і ось так далі будемо працювати. Тож, ще один рапорт я з вами попробую зробити. Робимо поворот, дві білі, дві чорні, дві білі, проходимо через білу і чорну. Шість чорних, проходимо через третю, четверту срібну. Шість чорних, проходимо у четверту чорну. Робимо китичку, три білі, дві чорні, біла, срібна, біла, чорна, проходимо у другу чорну. Чотири чорні, три білі, проходимо у четверту чорну. Шість чорних, проходимо через третю, четверту чорну. Шість білих, проходимо через дві чорні. Поворот, дві білі, дві чорні, дві білі, проходимо через третю, четверту білу. Шість білих, проходимо через третю, четверту чорну. Дві білі, чотири чорні, проходимо у четверту бісерину, це є чорна. Робимо китичку, п'ять чорних, біла, срібна, біла, чорна і проходимо у шосту бісерину. Три чорні, срібна, три чорні і проходимо у четверту чорну. Чотири чорні, дві білі і проходимо через третю, четверту білу. Шість білих, проходимо через дві чорні. Поворот, дві білі, дві чорні, дві білі, проходимо через третю, четверту білу. Дві білі, чотири чорні, проходимо через третю, четверту, це є дві чорні. Дві чорні, чотири срібні, проходимо у четверту бісерину, це є срібна. Робимо китичку, чотири срібні, чорна, біла, срібна, біла, чорна, і проходимо у шосту бісерину, це є срібна. Сім срібних, проходимо у четверту срібну. Шість чорних, проходимо через третю, четверту чорну. Шість чорних, проходимо через дві чорні. Шість білих, проходимо через дві чорні. Я вибачаюсь. Поворот, дві білі, дві чорні, дві білі, проходимо через третю, четверту білу. Шість білих, проходимо через третю, четверту чорну. Шість чорних, проходимо у четверту срібну. Робимо китичку, п'ять чорних, біла, срібна, біла, чорна, проходимо у шосту бісерину, друга чорна. Сім чорних і проходимо у четверту чорну. Дві білі, дві чорні, дві білі, проходимо у третю, четверту білу. Шість білих, проходимо у дві чорні. Поворот, дві білі, дві чорні, дві білі, проходимо через третю, четверту білу.
Дві білі, чотири чорні. Проходимо через третю, четверту. Це є дві чорні. Три чорні, три білі. Проходимо у четверту чорну. Робимо китичку. П'ять чорних, біла, срібна, біла, чорна. Проходимо у шосту бісерину. Це є друга чорна. Три білі, чотири чорні. І проходимо в четверту бісерину. Це є чорна. Дві чорні, дві срібні, дві чорні. І проходимо через третю, четверту чорну. Три чорні, три білі і проходимо через дві чорні. Робимо поворот. Дві білі, дві чорні, дві білі. Проходимо через третю, четверту. Це є біла і чорна. Тепер три чорні, три срібні і проходимо через дві срібні. Три срібні, три чорні. Проходимо у четверту чорну. Робимо китичку. Три білі, дві чорні, біла, срібна, біла, чорна. І проходимо у другу чорну. Три білі, чотири чорні. Проходимо у четверту бісерину. Це є срібна. Шість срібних і проходимо через третю, четверту. Це є срібна і чорна. Три чорні, три білі. Проходимо через дві чорні. І два рапорти у нас є вже готові. Тож далі працюємо вже самостійно від першого обороту. Можете продовжувати так само робити. Якщо комусь потрібна схемка, то зробіть собі скриншот. Там, де в мене йдуть такі рисочки, то там ще по одній бісеринці я додаю того кольору, який є з обох боків цих рисочок. Там, де чорний, то йде чорний, де такий гірожевий, то йде білий в мене відтінок, і де всі такі оранжеві, то в мене йде срібний бісеринці. То по одній бісеринці я просто-напросто туди ще додала. Робіть скриншот, і будете мати готову схемку цього намиста. Прикраси ці будуть дуже гарні з різних кольорів. Наприклад, можна зробити це у фіолетових відтінках, від світлого до темного, чи замість білого просто взяти рожевий відтінок, або рожевий із темно-червоним, або рожевий із чорним. Він буде дуже гарно підходити. Чи в голубих відтінках. Різні-різні. Це залежить від того, який у вас наряд, і до нього підбирати собі кольори. Тож робіть, не пожалкуєте, прикраса вийде непоганою. І не забувайте хвалитися своїми фотографіями, що у вас вийшло. До нових зустрічей!